8 травня – Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. День Червоного Хреста і Червоного Півмісяця заснований на честь швейцарського гуманіста Андрі Дюнана, який народився цього дня в 1828 році. Всередині минулого століття за його ініціативи вперше стали створюватись групи добровольців, які надавали допомогу пораненим на полях битв. У 1863 році за його ініціативою була скликана конференція, що поклала початок Міжнародному товариству Червоного Хреста. Офіційну назву «Міжнародний Червоний Хрест» було затверджено в 1928 році на 13-й міжнародній конференції в Гаазі, де було прийнято статут організації, який змінювався згодом у 1952 і 1965 роках. На 25-й міжнародній конференції Червоного Хреста, що відбулася в жовтні 1986 року, було затверджено нову назву організації – Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, завданням якого є надання допомоги пораненим і хворим і військовополоненим під час збройних конфліктів, допомога жертвам стихійних лих. Основні принципи діяльності руху – гуманність, неупередженість, добровільність, єдність, універсальність. Сьогодні Червоний Хрест працює у 176 країнах світу. Плідно працює Червоний Хрест і у нашому районі під орудою голови Товариства Червоного Хреста Марії Федик. Приємним було і те, що в Міжнародний день Червоного Хреста у Тисминиці побували давні друзі – представники німецького Червоного Хреста. Я поспілкувався з шефом Червоного Хреста з міста Штарнберг Карлом Майером, який розповів про мету свого перебування в Україні. Перш за все, ми привезли багато засобів для реанімації та інших засобів, які можна використати у випадках катастроф. Адже це важливо для Червоного Хреста. І тому я вважаю, що ми на шляху того, щоб в Україні побудувати хорошу систему заходів проти катастроф. Я побував у багатьох країнах світу, наголосив Карл Майер, але завжди в Україні мене приймали гостинно. Тут люди добрі, вічливі. Ми намагаємось зібрати багато коштів для того, щоб привезти допомогу в Україну. Я передам подяку всім німецьким організаціям, фірмам, людям, які надали допомогу для України. З нагоди Міжнародного дня Червоного Хреста вітання від голови обласної організації Товариства Червоного Хреста Валерія Старченка. Всесвітній день Червоного Хреста – це наше професійне свято. Але я завжди казав, наших штатних працівників Івано-Франківської області всього 110 чоловік. Це дуже мало. Але ми маємо волонтерів Червоного Хреста, маємо активістів, спонсорів Червоного Хреста. І завдяки їм ми робимо велику роботу. Хочу побажати в першу чергу нашим працівникам, всім нашим волонтерам міцного здоров'я. І, як кажуть друзям, щоб ніколи не були підопічними Червоного Хреста. Хочу сказати про Тисминицю. Тисминицький район у нас міцна, потужна організація. Я думаю, внаслідок повені 2010 року і 2008 року все ж таки населення Тисменецького району відчуло роботу Червоного Хреста. Але для того, щоб допомагати, треба завжди мати з чогось. І тому закликаю наших людей бути членами Товариства Червоного Хреста перший раз. І чим більше будемо мати ми спонсорів, тим більше людей ми зможемо допомогти. Святом і в першу чергу міцного здоров'я.